Дощові дні синоптики прогнозують на Закарпатті, а значних похолодань не очікується. Упродовж тижня буде хмарно з проясненнями, вночі та вранці подекуди тумани. Температура повітря вночі утримуватиметься на рівні 11-16 градусів Цельсія, на високогір'ї – до плюс 7, вдень прогріється до 16-21. На вихідних стовпчики термометра показуватимуть 23-28 градусів із позначкою плюс. Посилиться вплив північного циклону і на завтра ми очікуємо проходження фронтального росту. Практично по всій території області ми очікуємо дощі, в день, можливо, місцями значні дощі. Вплив циклону буде зберігатися практично весь тиждень, післязавтра вночі місцями дощі, в день без істотних опадів. На 21-е без істотних, така маленька перерва, 22-е вночі місцями, в день без істотних, 23-е наоборот, 24-го інша хвиля фронтальна. Там теж будуть, ну, помірні, по меншій мірі, а може бути і значні опади.